відбулася на телеканалі М1 від Еріки. Любов не вірить цифрам. Я тебе вітаю. Буквально десь рік тому ти презентувала «У мене небо пополам». Це була наша перша зустріч. В принципі, знову в тебе така лірична пісня назва. Раз в рік треба давати трошки лірики. Треба плакати, виплакатися. Чи тобі ніби сльози трохи? Трохи так, чуть-чуть, трохи. Ні, ну, я вже переплакала, але я тобі чесно скажу, кожен раз, коли дивлюся відео і слухаю цю пісню, мене реально накриває. Тому що я хочу сказати величезне дякую ще раз своєму продюсеру Сергію Кузіну за те, що він дав можливість мені працювати з нашим новим музичним продюсером, американським Вінсом Піцинга, людиною, яка мене розглядала з трьох нот. Він оформив цю пісню, він дав їй музичне життя, і я вражена, наскільки попали в точку, наскільки попали в мою душу. Перший раз я можу сказати, що це настільки моя пісня, це моя сама улюблена пісня, це я. І це оголений нерв, це оголена душа. І якщо вам вона не сподобається, значить вам не подобаюсь я. Тому, будь ласка, зрозумійте мою душу, це реально, це воно. Я кожен раз послухаю, в мене сльози, мене криє, це воно. Я, ну, це екзамен, для мене це екзамен. А відеоряд, я знаю, що над ним працював Сергій Перцев. Сергій Перцев. І я знаю, що оператором була дівчинка. Наш улюблений режисер, оператором була дівчинка Лена Маркова, чеховська. Шикарна просто особа, надзвичайно творча, вона наш чоловік. Вона мене відчула буквально відразу теж, і вона, мені здається, тільки жінка може так десь якісь нюанси відзняти. Вона знає, з якого ракурсу, знаєш, зайти так, щоб було красиво. Тому що, певно, такого красивого, як в цьому кліпі, я ще себе не пам'ятаю, чесно кажучи. Дякую за це теж Сергій. Ну і, власне, роздягатися перед нею було легше, ніж якби... Я роздягалася не тільки перед нею, а й всіма. Ти знімалася так і в кліпі. Нормальненько пішло, ти знімаєш. І ти можеш сказати, що, в принципі, я, дівчинка, созріла, я спіймала себе на думці, що мені... Я готова зніматися в кіно, тому що вже ніяких комплексів не було. Треба, ну, значить, тоді це акторська гра. Я розумію, що це було потрібно для кадру, там десь трошки оголитися. Я почувала себе надзвичайно комфортно. І, там вже говорю, на зйомочній площадці була тільки я і Лена, а всі решта мужчини. І я почувала себе надзвичайно добре. Тому тут суть не в цьому. Для кіно люди і налосу броються, і роздягаються. Тобто ти і... готова? Я готова. I'm ready, і все клас, і... В Житомирській області знімали, в кар'єрі. Розкажи про це місце. Це гранітний кар'єр, що можна сказати, там дуже страшно. Висота в районі 45 метрів. І холодно було. Звідти викачили озеро, тобто для того, щоб дістати звідти граніт. Там холодно, нема людей, нема зв'язку, ми просто знаходилися в ямі. Я взагалі можу сказати, що цей кліп був надзвичайно травматичним. В той самий вечір в мене піднялася температура до 38 і вище. Я ходила босими ногами по глині, холодні по камням, лазила. Це не саме страшне. Там, те, що я стояла на обриві, там, це все потребує, так, кіно. Але саме страшне, що я майже не згоріла заживо в полум'ї. Власне, ми розвели костер в мій ріст. І в один момент хлопчик трішки забагато пліснув керосину, розумієш? І в мене так, типа, бровки трошечки, знаєш, так, егей. І, ну, я відскочила, цей кадр, я не знаю, є в інтернеті, нема, але це було, звісно, екстремально. Ви вже робили мейкінг-оф-відео? Були, але будуть ще, тому що там реально багато інформації. Ну, ребят, воно того варте. Я дійсно вдячна команді «Сергій Перцев» за те, що в четвертий раз ми знімаємо з ним відео, і в четвертий раз він знаходить в мені щось нове, вміє це грамотно, красиво показати людям. Далі ти, я так розумію, будеш рухатись в такому рок-напрямі. Ти почала вже про це трохи говорити, я про це вже читала в інтернеті. Не рок, не рок, мабуть. Хоча ми дійдемо до цього. Я думаю, що все ж таки ми з Сергієм Кузіним, власне, мріємо, що я колись все ж таки заспіваю рок, і ми наплюємо на всі попсові діла, якби це жахливо не звучало. Але поки що ми поступово до цього йдемо. Наразі, власне, композиція «Любов не вірить цифрам» – це є такий певний вектор, який задає напрям в наступній програмі сольній Еріки, яка буде презентована весною. Напрям, я б сказала, більш космічно, жорсткувато, незрозуміле. От як ця композиція. У нас недавно вийшла пісня мого авторства «Серце», дабчик. Трошечки більше жесті, більше мого характеру справжнього, більше...
Більше тебе. Більше мене. Я знаю, що означає ця рука Еріки. Ми вам пізніше трошки розкажемо. Еріка, я тебе ще раз вітаю з прем'єрою. Дякую. Давай, завжди тебе чекаю, тут буде Тон Морган. Дякую. Давай. І я хочу тебе почути з таким рок-бендом. Буде. Це моє бажання. Лайф, буде лайф. Так, такий лайф. Дітка, спешл фо ю. Спешл фо ю, слухайте Еріку. Да, це Бутон Морган продовжується. Це була Еріка з прем'єрою, а ми продовжуємо. У нас, до речі, ще сьогодні буде Коля Серега. Дочекайтеся. Можеш залишитися.